Виступає Віктор Галасюк. Намагатись бути лаконічним. Це отак от прийти в лікарню і отримати її. Яким чином буде безплатно? Я звертався в кілька клінік, і в державну, і в кілька приватних, тобто і ніде не було. Це треба було зробити терміново. Яким чином буде вирішена ця проблема із очільником Міністерства охорони здоров'я? Зокрема, як буде діяти прем'єр, тому що він виступив на захист Уляни Супрун? Чи буде, власне, її кандидатура видатися на підкупол на голосування? Чи будуть подавати когось іншого? Чи знайдуться голоси і за Уляну, і за нового очільника? Я думаю, що про це треба питати прем'єр-міністра, що він буде робити, чому він підтримує Уляну Супрун і чому вже кілька років її кандидатура не вноситься до парламенту на затвердження, якщо її підтримує і прем'єр, і президент. А я ще раз наголошую, що свою оцінку якості медичній реформі і тим діям, які робляться, може дати кожен українець. Завтра будете зривати голосування також змін до Конституції про ЄС і НАТО? Ми не збираємося зривати жодне голосування, ми блокуємо трибуну, і це принципова позиція. Ми вимагаємо першочергово розглянути нашу постанову по газу щодо зниження цін на газ і комуналку для населення. Тут не може бути жодних якщо, тому що життєві, ще раз я наголошую, життєві інтереси українців не можуть ставитися нижче за, скажімо, фіксацію певних змін до Конституції, навіть з такого надзвичайно важливого стратегічного питання. Тому що потрібна реальна євроінтеграція, а не просто її декларування. Немає в порядку денному, спікер має, згідно регламенту, права. Навіть за відсутності висновку комітету, якщо законопроект внесений понад місяць тому, виносити його до залу парламенту. Тому цьому говорили не тільки на погоджувальні, вже зверталися, а чому не поставили, це треба питати керівництво парламенту. Тому що я думаю, що політичної волі нема в більшості. Але ми їх змусимо, тому що сьогодні українці отримують такі платіжки, які вони не здатні сплачувати. Слухайте, подивіться сьогодні заборгованість за комуналку. Яка в країні заборгованість? Майже 60 мільярдів гривень. 60 мільярдів гривень. Рік тому було 32 мільярди. Це є наслідком необґрунтованого штучного завищення ціни на газ для населення і підвищення комуналки. Будете голосувати за зміни до Конституції? Ми будемо голосувати за зміни до Конституції по НАТО і ЄС після того, як парламент проголосує нашу газову постанову про зменшення комунальних платежів до населення, цін на газ до економічно обґрунтованого рівня. Українцям треба жити сьогодні. Я ще раз наголошую, ми блокуємо трибуну. Ви бачили, що я щойно виступав в парламенті, навіть я виступав з місця, тому що ми блокуємо трибуну і ми наполягаємо на тому, щоб всі проукраїнські сили об'єднались навколо цього. Немає жодної проблеми, щоб винести на розгляд газову постанову до розгляду змін до Конституції. Немає жодної проблеми, жодних обмежень, крім політичної волі більшості, але я думаю, що вони мають почути українське суспільство і змінити свою позицію. Ціна на газ має бути розрахована за прозоро економічно обґрунтованою формулою. Якщо ми подивимося з вами, яка є собівартість газу українського видобутку, наприклад, компанії «Укргазвидобування», якщо ми візьмемо з вами собівартість газу, транспортування, видатки, всі додаткові видатки, інвестиційну складову, якщо ми візьмемо податки і рентабельність, то ми побачимо, що ціна українського газу за таких умов, вона більш ніж двічі дешевше за імпортний газ. Це ви хочете сказати, що потрібно розірвати співпрацю з МВФ, так? Я хочу сказати, що значить, це вже друге питання, да, тому що взагалі, що таке МВФ? МВФ надає кредити, які, по суті, є наркотиком для української економіки. Від нього стає тимчасово легше, це створює ілюзію стабільності. Але подивіться, що відбувається в результаті такої співпраці з МВФ. В самому звіті Міжнародний валютний фонд визнає 111 сторінок англійською мовою, до речі, вони його українською чомусь не перекладають. Звіт, я вам ще раз кажу, значить, вони в цьому звіті зазначають, торгівельний баланс України буде погіршуватися з 10 мільярдів доларів до мінус 16 мільярдів доларів протягом кількох років. Це значить збиткова міжнародна торгівля, це значить слабша гривня, це значить менше роботи українцям. Такий прогноз нас категорично не влаштовує. Ми вважаємо, що Україна має всі можливості розвинути власну промисловість, власну економіку за рахунок власного виробництва, повернути кредити Міжнародному валютному фонду, як це зробила Туреччина. Коли Ердоган прийшов до влади в 2002 році, він розпочав нову політику, яка дуже схожа на те, на ту політику, яку пропонує Олег Ляшко в Україні. Так от вони спромоглися в 2013 році повернути останній долар кредиту Міжнародного валютного фонду і сказали, тепер ми готові вас кредитувати, перший транш можемо дати 5 мільярдів доларів. Так от така політика потрібна Україні, яка створить робочі місця в Україні, яка залучить сюди інвестиції і яка замістить кредити МВФ і інші державні борги, замістить їх приватними інвестиціями. Подивіться на бюджет. Скільки в бюджеті коштів йде тільки на сплату відсотків за державним боргом, в тому числі МВФ?
кожна 10%. Тобто з гривні кожні 10 копійок сплачується з наших з вами кишень платників податків. Тому чи має майбутнє така економічна політика? На мій погляд, немає. Тому треба планомірно виходити зі співпраці з МВФ шляхом повернення цих кредитів, шляхом розвитку власної промисловості, економіки. Тому що співпраця з МВФ, вона свідчить тільки про одне – про економічну слабкість і про відсутність структурних економічних реформ. А команда Радикальної партії пропонує саме такий шлях – незалежності економічної України і процвітання українців. Це реальна євроінтеграція. Сьогодні на засіданні парламентського комітету з питання забезпечення правоохоронної діяльності будуть розглядатися пропозиції щодо посилення відповідальності за фальсифікації на виборах. Як гадаєте, чи готові наші народні депутати підтримати ті чи інші пропозиції і на комітеті, і у сесійній залі, і як взагалі боротися із фальсифікаціями під час виборчого процесу? Наша команда буде підтримувати безумовно. Ми за те, щоб вибори проходили чесно, прозоро, без жодних фальсифікацій, без жодного підкупу виборців. Має вигравати той, в кого сильніші ідеї, в той, кого підтримує українське суспільство, а не той, хто спочатку бере хабарі, а потім купує виборців чи використовує адмінресурс. Тому, безумовно, це треба робити. Справа була розширена колегія МВС, де разом вони із представниками центру виборчкому обговорювали ті питання, як можна забезпечити вибори в цей рік, щоб були не сфальсифіковані. Як гадаєте, чи дійсно ці їхні такі спільні зусилля допоможуть цього року на виборах чесному результату? Ми вітаємо зусилля українських правоохоронців, спрямованих на забезпечення чесних, прозорих, неупереджених виборів. Тому що в цьому зацікавлено все українське суспільство, і все, що потрібно, яка допомога від парламенту, вони цю допомогу від нас отримають. Дякую. Дякую.